Мелітополь може стати наступним фронтом російсько-української війни, а також важливим етапом деокупації Півдня. Про це пише американське видання «The New York Times». За їх даними, українські військові посилюють ізоляцію та намагаються ослабити окупантів у тимчасово захопленому місті. Думку західних журналістів частково не поділяє український військовий журналіст Богдан Мірошников. Причини важливості Мелітополя описані вірно, але я не вважаю, що там буде на найближчий фронт та якась операція. Тому що у Мелітополі та у ще кількох навколишніх містах зосереджено десь близько 28-30 тисяч рашистів. Тобто це буде самогубством, якщо ми вирішимо наступати в першу чергу саме туди. Тому спочатку потрібно протиснути фронт дещо східніше. І вважаю, що це буде південь Донецької області. За словами Богдана Мірошнікова, після успішної операції на Донецькому напрямку можлива деокупація населених пунктів Запорізької області. Потім вже можна потроху протискати Запорізьку область, там місто Пологи, Васильівка та все, що далі у бік Енергодару. І взагалі після того можна активно рухатися у бік Мелітополя, тому що буде знята флангова загроза. Якщо будуть виконані дії з звільненням Поліг та все, що на південь від них.